школа була прекрасна, велика і триповерхова. Щоправда, коли я до неї приїжджаю вже дорослим, то вона мені здається не такою великою, як колись. Ви не повірите, але на перервах ми з друзями гралися. У нас біля школи був садок, і ми їли з нього яблука. У тому садку взимку ми гралися у страусів. Це була гра, яку вигадав я. Всі були страусами, а хтось один був вовком. І вовк ловив страусів, а страуси, щоб не бути впійманими, мали занурюватися головою в кучугури снігу. І тоді вовк не мав права ловити страуса. Але для цієї гри обов'язково мала бути шапка. Найперша книжка Сашка Дерманського називалася «Володар Макуци або пригоди вужа Онисько». І відтоді вуж Онисько став головним героєм багатьох книжок. Але найвідоміший герой Сашка Дерманського – чудове чудовисько на ім'я Чу. Воно чудово ліпить баранців із пластиліну, чудово рятує батьків своєї подруги Соні і так само чудово перемагає поганого поганська. А ще Сашко Дерманський пише чудові вірші. Ось, наприклад, цілу збірку написав. Вона називається «Бегемоти, не медмеді». Тут просимо бути дуже уважними. Не бегемоти і ведмеді, а бегемоти, не медмеді. Бо бегемоти – це не бегемоти, а медмеді – це однозначно не ведмеді. Але про ведмедів і бурих, і білих у Сашка також є невеличка віршована книжка «Арктична пасіка». А найголовніша супергероїня книжок цього письменника – Маляка. Вона така крута, що чудово дає собі раду у країні драконії. І навіть дружить із драконами. Щоправда, це цілком спокійні та навіть доброзичливі дракони. Драго і Пиптик. Хоча цілком звичайний, тобто навіжений дракон у книжках про Маляку теж трапляється. До речі, Гаплик із історії Маляка і Гаплик – це ім'я одного дуже плаксивого лося, який у вирішальний момент перетворюється, ну, почитаєте. Якби ви йшли у похід у Карпати, кого б зі своїх героїв ви взяли із собою? Маляку, чудове чудовисько чи вужа Онисько? Якщо треба обрати одного когось, то я взяв би вужа Онисько, бо він легко помістився б мені за пазуху. У вас є чудова книжка про пригоди у Карпатах, яка називається «Танець Чугайстра». Чи могли би ви зараз продемонструвати кілька рухів із цього танцю? Основний елемент танцю Чугайстра називається «Чугайстря». Що робити, якщо раптом у лісі побачиш Чугайстра? Головне – не лякатися, тому що Чугайстер дуже прихильний до людей. Єдина шкода від нього може бути – це занадто багато танців. Тож можуть боліти ноги після зустрічі такої. А так все добре. Чи зараз у дорослому віці ви ще читаєте дитячі книжки? Я читаю дитячі книжки. Іноді це книжки моїх друзів-письменників, іноді це книжки, написані давно і не обов'язково моїми друзями. Із останніх прочитаних мною дитячих книжок – збірка казок сучасних українських авторів. Я пропоную читачам впізнавати в книжках про Маляку героїв з моїх інших книжок. Зараз я прочитаю уривок з першої книжки «Маляка, принцеса драконії» і пропоную спробувати відгадати, хто ж ті герої, які трапилися Маляці, Драго і Пиптикові. Отже, Драго з Пиптиком опустилися на один город і сіли на огіркову грядку. Драго з Пиптиком і взагалі всі дракони дуже люблять огірки, тож вони стали їх їсти, аж раптом почулись голоси, їх хтось оточив. «Іди ти,
Відповів дракончикам той, що звався до Драго і Пиптика першим. А чого це я? Мені й тут не зле, нехай хтось інший йде. Чиї огірки, га? Огірки мої, промовив третій, непевний і тремтливий. Тільки я не піду. Та чого ти? Йди, дивись, вони зелені і ти зелена. Ходи. Зараз, секундочку, відповіли оточувальники. Технічна заминка, пождіть там. Так, уже тихіше поміж собою розмовляли вони. Або зараз же хтось із нас вийде туди, або дракони подумають, що ми їх буцімто боїмося. А я не буцімто, я їх по-справжньому боюся, пропищав зовсім тоненький голосок. По найсправжнісінькому. І я, сказав ще хтось, і я. То навіщо то було кричати, там дракони, огіркам клямка, треба їх оточити, треба їх провчити. Хто кричав? Поміж картоплинням запала мовчанка. Так, посунув до картоплі і Драго, ваш час вичерпано, ми не можемо більше чекати, бо спішимо на пошуки принцеси. Нас принцес нема, запевнив хтось із оточувальників, а до своїх промовив, бреша, летіли по принцесу, а жерли то наші огірки, так я їм і повірив. Точно нема, запитав Драго, ні, нема, звалися господарі городу, в нас тут тільки жабка з мишкою, летіть собі. А тепер поставте відео на паузу і подумайте. Хто ж ці загадкові герої, що оточили Драго і Пиптика на огірковому полі? Але це герої зовсім з іншої моєї книжки. Отже, ви всі молодці, ви гарно здогадувалися, були цікаві версії, але правильна відповідь – це Онисько і його друзі Жабка-Одарочка, Мишка-Вредіка, Колорадський жук Джек і Хробачок Кузя. Ким би ви були, якби жили у драконії? Я був би кимось із ради старішин, тому що там збираються ті дракони, які прочитали дуже-дуже багато книжок. Я вважаю, що в дитинстві я прочитав дуже-дуже багато книжок. А веньмашки! Так, душіть мене, ой-ой-ой-ой-ой! А тепер я вас. Ага, рабиняк! Привіт, дівчатка і хлопчики, синички та горобчики. Читаю вам з цієї книжки «Бегемоти, не медмеді». Фонтан казок Сашко Дерманський. Усі вдома, скоро мовка.
Валя валить, Тоня тоне, Таня тане, Соня сонна лізе, лізе, Марчик марить, Коля коле, Варка варить, Женя женить, Маня манить, Люба любить, Ганя ганить, Руся руса, Кость кислявий, Сьома сьомий, Дір дірявий, Рита риє, Рада радить, Рая рає, Вадик вадить, Боря бора, Лада ладить, Тома томить, Глаша гладить, Рима з Рима, Рома з Ромом, ну, здається, всі є вдома. У школі те, що задавали нам читати, я прочитала вже років за два до того. Тому дуже важко мені зараз згадати, що нам задавали читати, бо паралельно я читала в бібліотеках трьох найближчих до мого будинку. Тоді моя родина жила у Бердянську, і бібліотек було досить багато і хороших. От. Вірші я читала багато, любила вчити на пам'ять. Навіть так любила, що до цих пір пам'ятаю деякі з них. Галина Малик – авторка понад 60 книжок для дітей та підлітків, загальний наклад яких – близько 2 мільйонів примірників. Найвідоміша героїня її книжок – дівчинка Аля з недоплетеною косою. Вона відома багатьом книгодрузякам за повістями «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії», «Подорож до країни сяктаків» і «Третя подорож Алі». Розкриваємо секретик. Алю взагалі-то звати Галею. Проте своє ім'я вона звикла не договорювати. А хто найвідоміший герой книжок пані Галини? Оце питання. Можливо, це Вуйко Йой, симпатичний лісовий чоловічок у крисані із зозуленою пір'їною, який оберігає хатину, у якій живе. А ще турбується про цвіркуна Лишеню, про мишеня, яке не хотіло вирости великим, про пуголовків, каченят. А може, найгероїчніший герой книжок цієї письменниці – лицар Горчик, учень лицарської середньої школи номер 12, який здолав 12-голового змія, переміг людожерчиків, перевиховав бабу Ягу, ну і ще дещо встиг. Не хочу все переказувати, почитайте. Та все ж таки, мабуть, найвідоміший герой Галини Малик – безпритульний хлопчик Хроня зі своїм другом псом Рексом, відомий з книжок «Злочинці з паралельного світу» та «Злочинці з паралельного світу 2». Хроня намагається знайти своїх батьків, але... Ну, а яке тут але, дізнаються усі, хто прочитає ці дві повісті. Пані Галино, ви часто зустрічаєтеся зі своїми читачами. Яке питання, поставлене дітьми, вам сподобалося найбільше, і як ви на нього відповіли? Де я сплю? Я сказала, що, звичайно, я сплю в ліжку, так, як і ви. Що, ні, вже ви думаєте, що я цілими ночами бігаю. Ким, на вашу думку, стане Хроня, коли виросте? І чи вдасться йому таки знайти своїх батьків? Я не знаю, що з Хронею буде далі. Я працюю над третьою частиною його пригод і не маю зеленого поняття, що з ним станеться в цьому мінливому світі. Який ваш топ-3 улюблених героїв ваших книжок? Найулюбленіший – це Хроня, а всі решта займають друге і третє місця. Які цікаві закарпатські слова трапляються у ваших книжках? Наприклад, «Колотівка» потрапила до книжки про Вуйка Йоя просто з мого кухонного столу, тому що «Колотівка» – це така паличка, якою розколочують сметанку з борошном, якщо треба засмачити суп, або будь-що, що треба розколотити. Тому воно так гарно і називається – колотівка. І це питоме слово закарпатського діалекту.
Закарпатський діалект особливий тим, що в ньому дуже багато іншомовних слів народів, які живуть через кордон із Закарпатською областю. Тому в ньому багато румунських, угорських, словацьких, польських і навіть чеських і німецьких слів, тому що і в Закарпатті живуть навіть німці, які давним-давно там оселилися. Але що мені найбільше подобається, це в закарпатському діалекті є дуже багато слів, яких немає в жодній іншій мові, і навіть в українській, які питомо належать лише закарпатцям. Ну от, наприклад, та ж сама колотівка, про яку ми говорили, вона оригінальна і безподобна. Яка ваша улюблена дитяча книжка? Двотомник Льюіса Керола «Аліса в Зазеркаллі» та «Аліса в країні див». Я вважаю, що це книжка книжок, тому що ця книжка вчить читача не боятися самого себе. Ну, хто відгадає, чому так буває? Годинник не всім час один відбиває. Комусь поспішає, комусь відстає, а декому навіть назавжди стає. Бо кожна година неначе людина. Вона циферблатом крокує невпинно. І дехто годині йти помагає, а дехто годину безжально вбиває. А кому приємно, щоб його вбивали? А кому приємно, щоб його втрачали? А кому приємно, щоб його губили? Кожному приємно, щоб його любили. А дехто години вбиває, а дехто хвилини втрачає, а дехто секунди губить, бо дехто свій час не любить. З якого твору цей уривок? Скажіть мені, мої любі читачики. Ким би ви могли бути, якби не були письменницею? Я була просто Галиною Малик.